Усім привіт! Хочу показати дуже-дуже красивий, теплий і практичний комбінезон для дитини від професійного бренду Mountain Warehouse. Подивіться, який крутий, яскравий, жовтий кольор. Зверху у нас іде вітернепробивний і волосікий матеріал. Комбінезончик іде дуже теплий, підходить для холодної осені та навіть зими, але одночасно хочу звернути вашу увагу, незважаючи на те, що він теплий, він дуже легесенький, повітряний, утеплюючий матеріал, тому його буде майже не відчути на тілі і він не обмежуватиме та не сковуватиме руки малюка. На рукавчиках і ніжках у нас ідуть ось такі манжетики, гумочки, відкриті рукавчики та ніжки, як уже видно. І ось такий вигляд комбінезончик має ззаду. Зручно розчіпається з допомогою ось такої планки з липучок. Ось так. І замка захистом шиї від прищіпання. Всередині на спинці у нас іде гладка плісова підкладочка. Далі йде поліестер. І маємо синтепоновий наповнювач. Капюшончик також з плісом. Капюшон оздоблений ось такою гумкою, і він не відщіпається, іде суцільним разом зверху. Ось так це все виглядає, дуже стильно, зручно і практично. Можна придбати на нашому сайті ilovemoney.com.ua. Перед покупками не забувайте заглядати у таблицю розмірів, щоб вдало обрати розмір. А я хочу побажати вам вдалого шопінгу разом з нашим сайтом ilovemoney.